На вулицях села, на в'їзді та під домом Віталія шикуються люди. В руках квіти, готуються зустрічати борт з бійцем на щиті, живим коридором. В село заїжджає процесія, всі стають на коліна. Труну заносять у двір. Люди по черзі підходять попрощатися. Панахида. Певний час Віталій працював у школі, в якій навчався, викладаючи допризовну підготовку юнаків. Був мобілізований у квітні 2022 року. Це людина, яка, ну, яких мало. І хотілося, щоб ми всі такі були, підтягувалися до нього, до його якості людських. Тому що до чого він от прийшов, пішов сам захищати сім'ю, захищати село, країну. І йому велика шана. Пам'ять про нього буде довго. Будуть згадувати односельчани, сусіди, друзі. Віталій Кобак обіймав посаду старшого стрільця-оператора 11-го окремого стрілецького батальйону 22-ї окремої механізованої бригади. У нього залишилась жінка, двоє дітей та батьки. Людина була хороша, приємна, всіма товаришував. Хоч він і старший за моїх хлопців на 10 років, ну вони завжди з ним дружили. Людина була хороша, сім'я зразкова. За словами побратимів Віталія, він отримав важке осколкове поранення на Херсонському напрямку внаслідок скиду боєприпасу ворожим дроном 3 листопада. Його доправили до стабілізаційного пункту, після – до лікарні в Кривому Розі. 5 листопада Віталій помер. Останні слова померлому – почесний залп. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаївщина.